Цього дня у 1938 році у Харкові народився відомий художник та літератор-концептуаліст Вагрич Бахчанян. Навчався Бахчанян у місцевій студії декоративного мистецтва. У середині 60-х художник переїжджає до столиці СРСР Москви. Там Бахчанян успішно пропрацював 7 років у відділі гумору літературної газети «Клуб 12 стільців». А у 74-му емігрував до Сполучених Штатів Америки. Персональні виставки художника проходили у Москві, Парижі, Швейцарії та Італії. Цікаво, що саме Вагрич Бахчанян вигадав для харківського поета Едуарда Савченко літературний псевдонім «Лімонов». 24 травня 1945 року Харківський академічний театр опери та балету розпочав свій перший післявоєнний сезон у Харкові. Тоді на сцені були поставлені опери «Іван Сусанін», «Глінки» та «Царська наречена» Римського-Корсакова. У роки Великої Вітчизняної театр був евакуйований до Чити, а потім до Іркутська, де працював спільно з Українським театром опери та балету. Цей день у минулому році Національна збірна України по футболу провела свій перший товариський матч під керівництвом тренера Мирона Маркевича. Грали футболісти на стадіоні «Металіст» проти збірної Литви. Тоді під керівництвом нового тренера збірна України отримала красиву та впевнену перемогу 4-0. Цього дня у 1904 році на території скверу поезії відкрили пам'ятник великому російському поету Олександру Пушкіну. Пам'ятник був створений за бажанням громадськості у зв'язку із 100-річчям від дня народження поета. Проект розробив скульптор Едуард. На меморіалі викарбували надпис «Олександру Сергійовичу Пушкіну, місто Харків». 27 травня 1992 року в Харкові під головуванням митрополита Харківського і Богодухівського Никодима відбувся архієрейський собор, який обрав предстоятелем Української православної церкви Блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України. Так почався новий етап в історії не тільки Київської єпархії, але й всієї православної церкви в Україні. 29 травня 2009 року у Харкові відкрили найбільший в СНГ дельфінарій. Метою створення такого комплексу стала популяризація знань щодо морських ссавців. Окрім цього, в дельфінарії стали регулярно проводити сеанси дельфінотерапії, яка є ефективним методом безмедикаментозного оздоровлення та реабілітації дітей.